У стінах мерії зібралися вчителі, керівники та працівники шкіл і дитячих садочків. Вони отримують вітання з Днем педагогічного працівника. Перший віцемер Ігор Терехов зазначив, що від злагодженої роботи освітян залежить доля і маленьких харків'ян, і великого міста. Хочу по порученню Харківського міського голови Геннадія Дорфовича Кірнеса поздравити вас всіх з наступаючим Днем учителя. Вы знаете, День учителя для каждого человека – это не просто день, это не просто такой один из праздников. Понятно, что для вас это профессиональный праздник, но для нас, как для родителей, наверное, это такой праздник волнительный. Почему? Потому что мы отдаем вам самое дорогое, что у нас есть. Это наших детей. Мы завжди підтримуємо всі починання, які відбуваються в місті за ініціативою міської влади. Просимо вас, передайте, будь ласка, найкращі побажання Геннадію Адольфовичу. Ми чекаємо його повернення. Ми бажаємо йому міцного здоров'я і віримо в його швидке одужання. За сумлінну працю харківським освітянам вручили грамоти виконавчого комітету та подяки міського голови. Педагоги зазначають, що заклади освіти отримують допомогу від міста не лише на папері. Останні кілька років міст дуже сильно заботився саме допомогою дитячим садам. Нам отремонтировали бассейн, перекрили крышу, нам ставят новые детские площадки, у нас современный стадион, помогают и теми материалами, которые нужны сейчас вот в процессе принятия детей по утрам во времена карантина, то есть и выдают и бумажные полотенца, и дезинфицирующие средства, чистящие, моющие средства, то есть все то, что нам нужно для того, чтобы детки чувствовали себя безопасно в детском саду. Юлія Біла та Сергій Перець, Харківські Ізвєстія.